Президент Російської Федерації Дмитро Медведєв згадав дитинство. У Петрозаводську він виконав ладушки разом з вихованцями танцювальної секції у Палаці творчості дітей та юнацтва. Російський керманич у рамках робочої поїздки до Північно-Західного федерального округу запланував зустріч із працівниками дошкільної освіти та дитячих закладів культури. До приміщення Палацу творчості Медведєв увійшов у той час, коли саме була репетиція. Малюки одразу ж запросили до них приєднатися. Грант довго опирався, але згодом таки піддався на умовляння малечі і пішов у танок.